Луганчанин Андрій щодня проїжджає як мінімум два блокпости. Він живе у так званій буферній зоні на підконтрольній українським військам території. Працює ж там, де володарює ЛНР. Каже, до такого життя вже звик. Перевіряють, просто як ось тут перевірили, поїхали далі. Там ми, в щасті, от на цьому, біля пожарки теж, на світлофорі. Туди проїжджаємо, перевіряємо, і оттуда їдемо, перевіряємо. Ну, просто у нас як, ми показуємо пропуска десь, агресорські, і нас пропускають. Привыкли уже вообще жить в такой системе? Привыкли. Нам сейчас живется нормально. Тихо, все спокойно сейчас пока. Сначала так не могу сказать, что как станет. Но ожидаете, что возобновится стрельба, или кто-то сюда зайдет, или украинцы, или русские, или ЛНР? Да я думаю, не должно сам возобновиться. Сейчас пока спокойно, тихо у нас. Пока. А так не знаю даже. Що зміниться, коли територія стане буферною зоною, її жителі не знають. Тому про всяк випадок запевняють, що не підтримують ні тих, ні інших. Нам так, якщо б всі підходили, ми жили нормально, і все. І ті, і другі, так? Да? Так. Щоб ми жили спокійно, як раніше. А добровольці на передовій до звістки про створення буферної зони ставляться критично. Впевнені, як тільки дадуть слабину, терористи цим скористаються. Я думаю, что эта буферная зона просто подготовительная зона для того, чтобы сюда вошли просто террористы. Вот и все. Мое личное мнение. Вот. Мне кажется, что те люди, которые сливали Майдан, сейчас сливают всю нашу страну. Створення буферної зони, по суті, означає, що важка техніка відійде від лінії фронту на 15 кілометрів. Це врятує багато життів, вважають кадрові військові, але за умови, що в них буде достатньо легкого озброєння, аби відповідати на обстріли. Да я не думаю, что будет тяжело стоять. Просто вопрос будет в том, как оно будет поддерживаться, это перемирие той стороной. Потому что, допустим, нам понятно, у нас четкое указание не открывать огонь. То есть мы огонь открываем только в случае явного нападения. То есть мы видим человека, который у нас стреляет. Во всех остальных случаях мы просто, ну, грубо говоря, занимаем убежище и ожидаем, пока закончится обстрел или прочее. Если та сторона поймет это, что ни мы не собираемся в них стрелять, ни мы не собираемся захватывать их, то, я думаю, тогда оно будет как-то более полегче. До того моменту, в принципі, ну, звісно, буде так. Які населені пункти увійдуть до буферної зони, зараз визначає міжнародна комісія. До неї увійшли представники України, ОБСЄ та Росії. Фактично, ця територія випаде з-під контролю обох сторін і водночас втратить законний статус. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта».